Я знаю Ігоря Петровича більше 10 років. Фонд, який він очолює, турбується про школярів міста. Основне завдання – це залучення учнів до успіху і перемог. Це людина, в якої слова не розходяться із ділом. Прошу підтримати Ігоря Петровича на виборах до Верховної Ради. Це людина діла, слова, це меценат, політик, людина, яка дбала вперше в тих своїх попередніх каденціях про наше місто, про державу, про економічний ріст. Це велика людина, і я його підтримую і підтримувала. Тільки разом і тільки Ігор Палиця. Людина, яка дуже вболіває за наше місто, за область, і створений його фонд і його імені фонд «Тільки разом», він доказує про те, що він дбає про обездолених, про дітей, про освіту, про медицину, про тих людей, які пройшли горнило війни. Тільки разом і тільки Ігор Палиця. Ігор Петрович – це людина, яка має державницьке мислення, і це людина, яка не просто говорить, а яка всі свої думки, да, і всі свої сподівання і плани, які він має, він їх втілює в життя. Тобто це людина, яка конкретно знає, що необхідно для дітей, що необхідно для людей, які живуть в країні. Я дуже підтримую Ігоря Петровича. Ми знайомі з Ігорем Петровичем досить давно, більше 10 років. Неодноразово звертались до нього за допомогою, до фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Він нам прийшов на допомогу. За останні 4 роки кількість ліцеїстів в навчальному закладі збільшилась вдвічі. Завдяки обласній раді і Ігорю Петровичу за останні роки фактично навчальна база в місті Луцьку проведена до такого рівня, якого, напевно, в Україні серед аналогічних закладів нема. Це потужний лідер, який надихає. Людина надзвичайної енергії, ерудиції і інтуїції. З чіткими пріоритетами та конкретними результатами. Ігор Петрович – це керівник креативного мислення, сучасний керівник європейського рівня. Це керівник, якому довіряєш і насправді з ним відчуваєш захист. Він є необхідним просто сьогодні політиком сучасної країни, країни змін.